Експрес-тестування на коронавірус тепер у сімейного лікаря. Кілька годин стояння в чергах на транспорт триває для киян, а медиків доставлять на роботу на таксі. Про життя Києва в умовах карантинних обмежень розкажемо в СТН. Перша партія українських тест-систем для виявлення коронавірусу вже готова до використання. Над її розробкою вчені Інституту молекулярної біології і генетики НАН України працювали ще з січня. Саме тоді стало відомо про епідемію нової хвороби у провінції Хубей у Китаї. Першу партію вже почнуть випробовувати, каже президент України Володимир Зеленський. Однак, за його словами, не відмовлятимуться і від іноземних експрес-тестів для виявлення недуги. У найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, які будуть розподілені по всіх куточках України. 10 апаратів штучної вентиляції легень. 1 мільйон масок, які надійдуть в українські аптеки. 100 тисяч масок підвищеного захисту для лікарів і працівників поліції. 400 тисяч експрес-тестів та 10 тисяч літрів дезінфікуючої ріднини. Тим часом столичних сімейних лікарів та службу невідкладної допомоги Київська міська адміністрація вже забезпечила швидкими тестами на визначення коронавірусу. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Тож у разі виявлення симптомів коронавірусу не йдіть до лікарні, а телефонуйте своєму сімейному лікарю. Кілька годин очікування транспорту у величезних чергах. Так розпочинається шлях на роботу жителів Києва. Наші журналісти сьогодні перевіряли ситуацію поблизу Чернігівської та на площі Шевченка. На обох локаціях були сотні людей. Водії автобусів не рушали з місця, допоки в салоні не залишалось менше 20 людей. За виконанням карантинних правил стежили поліцейські. Повинно бути 20 чоловік. Зайшло повний салон. Вийшли, домовились, щоб вони вийшли. Ну, всі остальні виходить не хочуть, щоб було 20. А я не маю права їхати. 20 чоловік буде, я поїду. Якщо надалі ви будете сидіти, то ніхто нікуди не поїде. Всі стоять і виходять з автобуса. Ви можете тут стояти до завтра. Зараз усі виходять і заходять по одному. Кондуктор порахує кількість пасажирів. Ті дні брали побільше людей тролейбус і було легше, а зараз тільки по 10 чоловік і така черга. Така ситуація зранку на дорогах була навіть попри те, що міська адміністрація запустила 200 додаткових маршруток. Мер Києва Віталій Кличко вкотре просить людей не виходити без нагальної потреби з дому, аби не наражати себе на небезпеку. Ба більше, медиків на роботу безкоштовно возитимуть служби таксі «Болт» та «Убер». Наразі місто опрацьовує з головними лікарями механізм реалізації цієї ініціативи, долучать до трансферу медиків і комунальний транспорт. Ми бачимо, як зверхньо відносились до цієї проблеми ще декілька тижнів тому в Італії, Іспанії, в Німеччині. Зараз, незважаючи на те, що і рівень медичного обслуговування в цій країні достатньо високий, але кількість захворювань зробили колапс медичної системи, і, на жаль, лікарі в цих країнах не можуть надати допомогу всім. Тому я звертаюсь до вас, до кожного з киян. Будь ласка, будьте обережними. Будь ласка, сприймайте ті поради, які ми даємо вам. Ситуація достатньо серйозна, і ми повинні зробити все для того, щоб спалаху інфекції не відбувалося. І неприємна статистика з Італії. Там від коронавірусу вже загинуло більше людей, ніж у Китаї. Такі дані можна побачити на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Якщо у Піднебесній виявили майже 21 тисячу захворювань, а летальними стали 3248, то в Італії вже 3405 смертей серед 41 тисячі інфікованих. Бразилія солідарна з усім світом. Статуя Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро засвітилася прапорами країн, де зафіксовані випадки коронавірусу. Таку акцію провели на знак солідарності з усіма державами. У Ріо також діють обмеження на час карантину. Ще у вівторок монумент закрили для відвідувачів. У Бразилії майже 650 підтверджених випадків недуги, 7 із них летальні.
І це все, про що встигли розповісти розлогіший випуск новин. Дивіться вже о 15:00.